порожня трикімнатна квартира в будинку 51 по вулиці Молодогвардійській стала справжнім тренажером для шахраїв і проблемою для її господаря. На початку листопада власнику повідомили, що невідомі проникли до його житла та змінили на дверях замки. Сам господар мешкає за іншою адресою в квартирі своєї громадянської дружини. Літній чоловік одразу звернувся по допомогу до свого пасинка. Ми приїхали сюди, на цей адрес. Я поднялся по лестнице, вставил ключ в замок, но замок открыть не смог. После этого я залез на вот это крыльцо, снял с окна штапики, чтобы не бить стекла. Зашел в квартиру, включил свет, обнаружил на полу лежит замок, который мы ставили на двери. А на дверях стоит новый замок, получается. Чоловік одразу викликав поліцію, яка, прибувши, прийняла заяву та поїхала. Та вже наступного дня сусіди знов повідомили про злам дверей. Чоловік вирішив одразу їхати до квартири відчима з поліцією, де він і зустрів нових, так би мовити, господарів, в яких на руках був договір купівлі-продажу цієї квартири. Вже у відділенні поліції з'ясували, що такого договору бути не може, адже квартиру ніхто і не думав продавати. Сім'я вимушена була звернутися до адвокатів. Почнемо з того, що данная квартира принадлежала не только моему клиенту, но еще и его матери. Они приватизировали еще в 98 году эту квартиру, и каждый имел по 1/2 части в этой квартире. Биржевый договор, который был заключен в 2002 году, тут продавец указан один, Марлин Анатолий Анатольевич, который сегодня является потерпевшим. То есть он не мог продать полностью всю квартиру другим лицам без согласия и без участия в этой сделке еще одного собственника этой квартиры. Тобто 14 років тому хтось без відома господаря продав та купив квартиру. І вже в листопаді цього року знов її продав. Але і на цьому афера не закінчилась. Під час зйомки цього матеріалу та спілкування з адвокатами до квартири прийшли ще одні ошукані покупці, які саме цього дня повністю розплатилися з примарним продавцем. Сьогодні от буквально ми узнали, що в 12 часов в реєстрі з'явилася інформація, что опять-таки квартира была продана уже третьим лицам. Лица, которые действительно мы с ними общались, добросовестно были введены в заблуждение, полагая, что квартира добыта преступным путем. Як з'ясувалось, в Миколаєві жоден нотаріус не брався оформлювати договір купівлі-продажу. Всі три фальсифіковані угоди були оформлені у одного і того ж нотаріуса в місті Херсон. Наразі невідомо, скільки ще ошуканих покупців прийде до своєї нової оселі та отримає сумну звістку. Також невідомо, чому після звернення власника до правозахисних органів на квартиру досі не наклали арешт. Олександр Гордієнко, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини.